глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. 64-ту окрему мотострілецьку бригаду з Хабаровського краю, солдати якої брали участь у масових вбивствах мирних жителів у Бучі, практично в повному складі було знищено на території України. Напередодні, в неділю, 7 серпня, у російській соцмережі ВКонтакте з'явилася публікація з фотографією стенду з жалобними фотографіями 44 солдатів та офіцерів цієї бригади. Після події у Бучі глава Кремля Путін дарував їй звання гвардійської. Автор публікації та фото – військовий лікар з Хабаровська Олексій Асташов. За добу він видалив публікацію, проте журналісти зберігли копію посту. Асташов стверджує, що на стенді лише 10% усіх загиблих із особового складу бригади окупантів. Загальну кількість загиблих із 64-ї бригади він оцінює як мінімум у кілька сотень людей. Журналісти «Радіо Свобода» змогли зв'язатися з ним та достовірно встановити факт смерті більшості з них. Чоловік стверджує, що насправді кількість загиблих багаторазово перевищує кількість тих, хто потрапив на стенд. Від 64-ї бригади, якій Володимир Путін дарував звання гвардійської, по суті нічого не залишилося. Але розформувати її було б непрямим визнанням відповідальності Росії за військові злочини в Україні, зазначають журналісти. У листуванні з «Радіо Свобода» Асташов пояснив, що фото було зроблено з ним у холі клубу військової частини 51460 у військовому містечку в селі Князі-Волонське за 20 кілометрів від Хабаровська. Саме там дислоковано 64-ту ОМСБР. За словами Асташова, численність бригади для відправлення на війну складала 1500 осіб. На СВО поїхали всі, окрім дівчат, штабних мишей та новобранців. 95% офіцерського складу, контрактників, у тому числі напівстроковиків, які підписали контракт на коліні перед виїздом. Багато хто був перекинутий в Україну прямо з навчань у сусідній Білорусі, написав військовий лікар журналісту «Радіо Свобода». На стенд, як каже Асташов, потрапили лише ті солдати та офіцери, які посмертно нагороджені орденом мужності. Загальну кількість загиблих військовослужбовців 64-ї бригади Асташов оцінює як мінімум у кілька сотень. Військовий аналітик Майкл Кофман вважає, що на кожного вбитого у російській армії під час цієї війни припадає близько 3,5 поранених. Таким чином, 64-та бригада мала втратити понад 600 осіб особового складу. Ще щонайменше 100, як написав журналісту «Радіо Свобода» Асташов, відмовилися їхати на війну і розірвали контракт. Як у січні до Білорусі заїхали на навчання і потім пішли на Україну, так їх ніхто і не відпускав. Ротації за фактом не було, хоча в Росгвардії була вже через 3 місяці. Не менше 150 відмовників не після перших поразок, а після безлічі випадків обману з боку командування. Пацани втомилися від інтенсивності боїв та переміщень, від тривалості відрядження на тлі невизначеності, написав Асташов в одному зі своїх повідомлень. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.